на даного учасника. І зараз дізнаємося, чи він там ще працює, чи може ведеться якась перевірка. Побачимо. Зона 115. Давай, показуй свою мордочку в вашу. Чого ховаєшся? Чого ховаєшся? Віталій Григорович. Ми приїхали до Зікратської капельної колонії номер 115, щоб поговорити із руководством по поводу ДТП, яке трапилося за участю їхніх працівників. І саме руководство до нас не вийшло. Які вони вам умови поставили? Нам поставили умови, щоб ми поставили телефони і камери в машині, самі зайшли. Щоб не вказуйте, будь ласка, ми знаходимося на вільній території землі. Це дуже наша територія. То ваша територія, ви вийдіть собі, сховайтесь і все. Вже все, хлопці, ми вже ж переговорили, нам відповідь дали, ми вже робимо свої речі. І будуть свої результати. Будьте добрі, ідіть займайтеся своєю справою, я займаюся своєю журналістською справою. Ви мене почули? У мене прикол, щоб ви тут не знімали. Що мені? То заарештуйте мене. Будете мене арештовувати чи ні? Ні. Та що ви мене знімали? Ви мене арештовувати будете? Ні. Не будете. Все, ідіть, сидіть в свою будку, там і гавкайте далі. Давайте далі. Я до вас по-нормально заговорився, ідіть, давайте. Все, до побачення. Розказуйте. Ви мені теж не розказуєте, як мені жити. Я знаю, як мені жити правильно, по закону. Ну все, до побачення. До побачення вам. Всіх благ. Що це у вас за довідка якась, що в неї повідає? 044-282-80-09-044-417-05-13. Та я записав на телефон. Я на що дзвоню набираю? Та ваша камера тут. Та я набираю на телефон. Так довідка. Що номера не дійсні? Номера не дійсні. Дивіться. Я ж їх я не чіпляв. Будь ласка, послухай сервіс. У вас зона тут і громадянина це не може зателефонувати нікуди, що це номера не відповідає своїй дійсності? Я їх сюди не чіпляв. А хто це? Ви ж черговий, ви ж повинні перевіряти перед чергування. Я КП тільки. Ну КП, хай би та КП, яка різниця. Ну так при чому тут? Ну то хто при чому? Дивіться, я телефоную, хочу залишити скаргу, що ви тут чиняєте неправильні дії, там до мого якого тут сидить людина. Звертайтесь, будь ласка, до служб сервісу. О, що це за номера, що нема куди позвонити? Помпова недоступна. О. Вообще шикарно. Вообще шикарно, пацаны. Довідка є, а позвонити не можна. Пенітенціарна служба, да? Не працює. І звонити не хочеш. Жалуйся кому хочеш. Да, але телефон висить, що дзвонити не можна. Це да. Відеокамери фіксують. Пішли, Віктор, бачиш, що твориться в органах, що правоохоронних і що в таких.
Повний безлад. Повний безлад зі Кратської колонії. 115. Його керівника. Який покриває своїх підлеглих, які вчинили ДТП. Оце вам петерціарна служба. Дзвони, ні до куди не додзвонися. Шикарно. Ну, і начальник колонії вам поставив умови. Начальник, як прізвище? Начальник колонії нам поставив умови, щоб ми всі засоби ставили в автомобіль. Самі зайшли до його. Як його прізвище? Віталій Григорович. Да, законом це не передбачено, нічого не залишать. Фіксувати на відео ми також нічого не хотіли, але хотіли прийти поспілкуватися. В цьому нам відказали, я так розумію, так? Да? Да. Хоча їхній, як кажуть, підлеглий старший лейтенант, як його прізвище? Коваль. Хоча їхній підлеглий Коваль Віталій, який тут працює в цій колонії. А як нам сказали, і тепер працює. Лейтенант. Да. Коротше, відмовили нам. Царі нам відмовили в аудієнції. Відмовили. Ставили нам свої умови. Ваше звернення буде зареєстровано та направлене органам виконавчої влади для реагування. Єднуємо вас з фальшивим. А як вас звати? Я не почув. Вибачте. Тетяна. Мене Михайло. Тетяна, ми б хотіли залишити скаргу. Яку? На кого? На тюремний заклад, який знаходиться в Київській області. На начальника колонії зікрачів, номер 115. Начальника колонії, як прізвище? Таран Віталій. Таран Віталій. Адреса, село Зікрачі. Таран Віталій Григорович. Київська область. Кагарлицький район. Зікрачі, Кагарлицького району. Тут нема вулиці. Тут просто тюрма. Ну, ми скаржимося на те, що його безпосередньо підлеглий, старший лейтенант, фіксуйте. Старший лейтенант Коваль Віталій обрився з місця ДТП і вчинив адміністративне правопорушення. 23.30. 14.05. ДТП було по вулиці Незалежності, 18, місто Кагарлик. Так, ви скажетеся на начальника колонії? Так, да, що він покриває і ще по цей час ця особа працює. Не була ні звільнена, не ведеться ніяка служба перевірка. Який не вжив жодних заходів до працівника, який скрився з місця ДТП, так? Так, так. Я є журналістом Євроуа Інфо. Ну, я думаю, європейські колеги будуть дуже здивовані такими діями начальника зони, від якого я журналу працюю. Так. І ваше прохання? Прохання провести службову перевірку. Нас не пустили поспілкуватися з начальником. Він нам поставив умови, щоб ми залишили свої телефони, мою приватну власність. І потім тільки до нього зайшли. Він нас не прийняв. Не впустив нас на територію. І сам до нас не вийшов. І сам до нас не вийшов, щоб якось так сформулювати. Я зрозуміла. А коли ви зверталися до нього? Ми зараз тут стоїмо. Зазначайте цей час, хвилин. 15.05.2016 року. Можете зазначити і 15.30. Ми десь так приїхали. Угу. Відмови. У прийомі. Журналістів і громадян, можу вам указати теж прізвище яких, потерпілих по даному ДТП. Мотивуючі умовами, так? Так, да, мотивуючі умовами, які не передбачені законодавством. Будь ласка, це вкажіть. Так, я цю інформацію вказала, давайте закінчу все-таки прохання. Провести службову перевірку. По факту невідповідності даного начальника на відповідній посаді. І провести службову перевірку. Так? Так. Це, що покриває дану особу. Так. Що без мене буде надійснено за належності?
зупиниться, тому очікуйте на вашу адресу, яку ви надали. Протягом 30 днів буде надана офіційна письмова відповідь. А я дякую за дзвінок, на все вам добре. Що от такі дії створюються, і от така в нас кругом якась безвідповідальність органів, що поліції, що прокуратури, ну, щоб за суди я не говорив взагалі. Ну і от, от вам живий факт. Прийшли поспілкуватися, ставлять умови, залиш телефони, залиште камери. Хоча ми говорили, ми їх вам надамо, але не будемо залишати тут на КПП, але начальнику надамо, віддамо, щоб просто поспілкуватися по даному факту. Ну от, даний начальник Таран, да? Да, покриває, Віталій, покриває, Віталій Григорович. То вони нанімають, міська рада Кагарлицька нанімає відсюди людей і роблять на шару, Кагарлику прибирають, ну вже щось не прибирають. То отут така патова ситуація. Я думаю, що цей начальник не відповідає цій посаді, тому що одні в нього зальоти. І це, чому не приймають громадян? Ну, відповідно, всі вивіски, які там висять, також неналежним чином. Телефони взагалі не відповідають, наклейка телефону не відповідає, тому що людина взагалі не проінформована, згідно 57 статті, що не доведена інформація. Чому там та наклейка телефону висить, що не можна заходити, значить, кажіть апелюдія на якусь статтю, норму закону. Ну, от така патова ситуація у нашому районі. Безвідповідальність усіх структур органів. Отак можна сказати. Все, поїхали далі. Поїхали. Своїх підставляли, не буде здавати. Не буде. Якби тут були всі свої, я б не дзвонив би на зікрачі, не казав, що... Так а хто приїхав з тих зікрачів? Ну це вже не мої питання. Ви до мене дзвонили, я всіх повідомив, піднявся керівництво. І нема ніде нікого. А Викота, хтось визивав чи не визивав? Я не знаю. Так ти визвав. Хто на храмі? А, поліція ж повинна визивати. Хай визивав. Ні, якщо є номер телефону, то ні, то я можу набрати. Ні, то ти йди в своїх спитай, чи? Ну, так. Фуражечка лежить. Працівника зони. А багажнику що там? Міністр. Колонки на вас багажили. Любить дискотеку, походу. Походу, да.